Нові правила ввезення гумдопомоги. Відзавтра зміниться процедура пропуску вантажів гуманітарного призначення. Основне – оновлення, повна цифровізація усіх процесів. У такий спосіб в уряді хочуть запобігти зловживанням при постачанні товарів під виглядом гуманітарних вантажів. Що саме змінюється, як нові правила вплинуть на роботу волонтерів та громадських організацій, які займаються постачанням гуманітарки. Про це розпитаємо заступника міністра соціальної політики Назара Танасишина. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Назаре, я вас вітаю. Вітаю. Пане Назаре, розкажіть нам, будь ласка, от раніше ви окреслили кілька основних змін, які запроваджуються з набуттям чинності нових правил. Давайте про них поговоримо. Перше – це впровадження доступного електронного інструменту обліку. Про що йдеться? Йдеться про цифрову платформу, автоматизовану платформу реєстрації гуманітарної допомоги. Це веб-платформа, цифровий інструмент, за допомогою якого можна буде сформувати декларацію, подати декларацію на митницю і сформувати звітність про розподіл гуманітарної допомоги. Це, власне, основне нововведення. Проте слід наголосити, що до 1 квітня 2024 року зберігається спосіб подання паперової форми декларації поряд із впровадженням електронної системи і з використанням системи. Тобто той, хто завозить гуманітарну допомогу, до квітня 2024 року може обирати подавати паперову форму, так як він це робить зараз, або подавати декларацію за допомогою електронної системи, оцієї, яка буде відзавтра функціонувати. А чи передбачені якісь зміни для тих, хто ввозить вантаж саме для військових? Ні, ніяких змін не передбачено, окрім того, що спрощено, наприклад, гарантійні листи, які раніше вимагались для певної категорії товарів, скасовано. Давайте пройдемося по загальному алгоритму дій. Припустимо, є благодійна чи от громадська організація, яка хоче ввести вантаж гуманітарного призначення. Що їм робити? Як вони мають діяти? Представник цієї організації заходить на веб-платформу, за допомогою електронного цифрового підпису реєструється на цій платформі, далі формує перелік товарів, які будуть ввозитися як гуманітарна допомога. З цього переліку формується декларація, яка летить на митницю, і той, хто заповнював цю декларацію, власне, за допомогою системи, отримує унікальний код. Цей код називається «Митнику при перетину кордону». Все. Далі тільки про звітування. Звіт, який передбачений законодавством, формується із декларації. В звіті вказуються основні показники, кількість осіб, кому роздана гуманітарна допомога і на якій території. І знову ж таки, на цьому все завершується. Як я вже казав на початку нашої розмови, що головна мета оцих нових правил – це запобігання зловживанням. А чи багато було взагалі таких випадків? Тільки митниця за результатами останніх перевірок прослідкувала, що понад 3 тисячі випадків, коли товари, які задекларовані як гуманітарна допомога, не доїхали до військових частин. Ми також розуміємо, що безліч гарантійних листів, про які я говорив щойно, є непідтвердженими. Тобто військові частини, які видавали запити на отримання тих чи інших товарів і гуманітарної допомоги, не отримали ці товари або не підтвердили таке отримання. І із понад 3,5 тисяч таких гарантійних листів підтверджені тільки понад 800. Тобто решта невідомо, чи були доставлені військовим частинам. Це з основних таких, які ми фіксуємо. І звісно, що кожного дня ви можете бачити у засобах масової інформації повідомлення про те, що той чи інший товар виявлено, про те, що та чи інша загублена гуманітарна допомога знайшлась, або про те, що ті чи інші особи зловживають, намагаючись завести, наприклад, преміум іномарки, як гуманітарну допомогу, транспортні засоби на ЗСУ тощо. От ви вже згадали таку одну зі схем, коли завозять одне з одним призначенням, а по факту це зовсім інше. А які ще схеми, такі найпопулярніші, найпоширеніші ви можете нам назвати? Напевно, неправильно буде рекламувати якісь незаконні способи ввезення,
Але те, що ми фіксуємо як держава, це зазвичай під видом гуманітарної допомоги завозиться негуманітарна допомога або гуманітарна допомога, яка декларується як така, що має бути розподілена, наприклад, населенню тієї чи іншої області, не доїжджає до тієї чи іншої області. Або, наприклад, ми фіксуємо знову ж таки багато, і це слід визнавати, багато зловживань зі сторони бюджетних установ. І для цього у новому порядку ми передбачили кілька таких інструментів-запобіжників, таких як інвентаризаційний опис для бюджетних установ, щоб кожен із громадян України міг зайти на систему за допомогою цього веб-інструменту і побачити, на балансі якої адміністрації знаходиться яка кількість і якої гуманітарної допомоги. Це не для реклами, я спитав, а це суто такий журналістський інтерес. А скажіть, будь ласка, як взагалі волонтери відреагували на ці нововведення? Чи зверталися? Я знаю, що деякі організації волонтерські звернулися до президента. Чи зверталися вони до вас з поясненнями, можливо, з проханням відкласти поки що от, ці нововведення? Нововведення, звісно, що сколихнули представників громадськості, представників отримувачів гуманітарної допомоги. Але ми намагаємося комунікувати із ними про ті зміни, які зараз відбуваються, про ті зміни, які відбудуться після 1 квітня. І станом на сьогодні якраз, і дякую за те, що дозволяєте це анонсувати, проводиться набір до робочої групи міжвідомчої, до складу якої більша половина складу якої буде власне представників громадськості, представників волонтерської спільноти. Ми будемо разом напрацьовувати ті нормативні зміни, які додатково необхідні, які найбільше болять представників громадськості. Адже є дуже багато питань на кшталт індивідуального волонтерства або іноземних волонтерів індивідуальних, які приїжджають в Україну з хорошими намірами, проте не завжди завозять ті чи інші товари в межах правового регулювання. І ці всі речі треба відпрацювати, їх якось зарегулювати і потім зрозуміти і протранслювати усім чіткі правила гри. Ну, роботи ще багато, але наскільки я зрозумів, той, хто працював в білу, у того проблем не буде. Правильно? Абсолютно. Більше того, ми передбачаємо, що тому, хто працював у білу, ця система стане в нагоді і буде дуже помічною. Вона буде агрегувати в собі всі декларації, всі звіти і буде таким єдиним вікном, точкою входу для використання. Пане Назаре, а щодо блокування польськими перевізниками кордону Польща-Україна, як це впливає на постачання гуманітарної допомоги до нас? Наскільки мені відомо, такий затор у перетині кордону, він дещо сповільнив надходження гуманітарної допомоги. Проте уряд працює над тим, щоб максимально задовільнити попит і спростити, власне, пропуск тих, хто перевозить гуманітарну допомогу. Польська сторона це прекрасно розуміє, і ті, хто блокують, також прекрасно розуміють, що гуманітарна допомога – це необхідність. Дякую вам дуже за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую вам. Нагадаю, це був Назар Танасишин, заступник міністра соціальної політики.